У рамках тижня знань з охорони життєдіяльності 16 вересня у Володарській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 1 відбулися тренування у разі виникнення надзвичайної ситуації. Позаурочний дзвінок вишукував на шкільному подвір'ї учнів як молодших, так і старших класів, щоб ті пригадали про основи безпечного і здорового життя. Оскільки загроза життю людини може критися в поведінці самої людини, учні 8 класу наочно продемонстрували своїм товаришам, як шкідливі звички руйнують здоров'я. Згубний вплив нікотину, дія отрути зеленого змія і непоправна шкода від наркотичних речовин – все це актори-аматори обіграли у своїй веселій, проте змістовній виставі. Жити, браті, мною зволь, рекомендую мої улюблені напої. Почнемо потихеньку. Горілка, прощавай молодість. Коняк, хто наступний? Давайте з брендом, мій улюблений, тож перша чаша належить справі, друга веселощам, третя на свободі, четверта безумству. Я люблю це життя, без пляшки, без чарки, без столі. Наше тверезе життя – це майбутнє здоров'я потомців. Хай пожалість на життя без вичок шкідливих свідних. Про важливість дотримання правил пожежної безпеки дітям нагадали представники Володарського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області. Пізніше, коли старшокласники повернулися до занять, учням 5-7 класів випала нагода дізнатися про оснащення пожежної машини. Поповнивши свої знання цікавою інформацією про пожежні рукава, кисневі балони, насоси для подачі води тощо, школярі взяли участь у пізнавальній вікторині. На шкільному подвір'ї розташувалися імпровізовані станції під назвами «Надання до лікарської допомоги», «Накладання пов'язок», «Правила користування протигазом», «Лікарська допомога», «Масаж» та теоретичні питання. На кожній станції школярі весело демонстрували свої знання.